природа, творець наділили його найкращими якостями – красою і артистизмом, талантом мислителя і ренесансним темпераментом. Він клявся у палкій любові до рідної землі, мріяв там жити і померти, натомість останній прихисток знайшов на чужині. Його любили, і він любив, чи хотів любити. Народився я 30 серпня 1894 року на околиці невеликого повітового містечка Сосниці на Чернігівщині у родині хлібороба Петра Семеновича Довженка, який належав до козацького стану. Неписьменними були батько, мати і прабаба. Дід був письменний, і батько не міг простити йому своєї темноти. Так писав у своїй автобіографії Олександр Довженко від 1939 року. Дітей у родині Довженків було 14, та вижило лише двоє – Олександр та його сестра Поліна. Дитинство Сашка пропливло у бідному, але гідному і зачарованому світі – на берегах Десни. Це світ вільний і незвичайний, світ придеснянських молочних туманів, розмовляючих коней, розумної ворони, сіножатей і кривавих убивств, побоїщ, після яких усі чудесним чином залишалися живими. Світ лева, який бродив деснянськими берегами, світ, який не належав нікому, ні царю, ні церкві, і, здавалось, навіть творцю. Це світ раю українського. Сашко вчився у Сосницькій початковій, а потім у вищій початковій школі. Навчався легко і був відмінником. Він ріс мрійливим хлопчиком. Його мрійливість і уява були настільки сильними, що іноді життя здавалося у двох вимірах – реальному і уявному. У віці неповних 16 років він вступив до Глухівського інституту. Атмосфера в інституті була тяжкою, обивательською. У закладі виховували добронравних вчителів. Там він перестав вірити у Бога, чому признавався на сповіді законовчителю, отцю Олександрові. Тут же в інституті я вперше познайомився з українськими книжками. Це був літературно-науковий вісник і газета «Нова Рада», що читалися у нас поти від педагогів як щось рідне, але заборонене. З нас готували учителів-оборосителів краю. До нашої платні згодом додавалася надбавка – 18 карбованців за місяць за обросіння краю. У 1914 році, у 19 років, Сашко закінчує інститут і стає учителем початкової школи у місті Житомирі. Викладав фізику, природознавство, географію, історію і гімнастику. Мріяв вступити до університету і стати художником, навіть брав приватні уроки малювання. Якось по завершенню уроку фізкультури Сашко вийшов у коридори і побачив, як сходами підіймалася миловидна дівчина. Вона глянула на нього і пішла далі, тиха, граціозна і легка. Сашко усміхнувся і подумав, як в дешевих французьких романах. Проте дівчина запала у душу, і він ловив себе на думці, що хоче знову її зустріти. Зустрілися, познайомилися. Її звали Варвара, Варя. Голос тихий, низький, приємний, трохи іронічний. Народилася Варвара у Смілі 1900 року. Батько, службовець, рано помер. Жилося скрутно, тому родичі взяли на виховання Варю до себе, у Житомир. Вона росла здібною, тямущою дівчинкою. Скінчила жіночу гімназію, отримала призначення у друге міське вище училище. Добре розмовляла німецькою і французькою мовами. Отже, Варя Крилова.
Одного разу Варвара і Олександр поверталися з училища. Був тихий вечір. Підійшли до будинку, де мешкала Варя. Почав накрапати дощ. Постояли, помовчали. Дощ посилився, і Варя тихо запропонувала. «Ходімо до мене». Якусь хвилину вони стояли одне перед одним у хатньому присмерку, мовчки, і не знали, куди рухатися. Вони були незаймані обоє. Вони стрілися поглядами і дивилися одне в одного до дна. Коли отак їм забракло чим дихати, Валя застогнала уся і притулилася гарячими грудьми до Сашка. «Що ж воно буде із нами?» 1917 року Варя Крилова та Олександр Довженко таємно повінчалися. Коли у 1917 році у лютому місяці скинули царя, молоді вчителі зустріли цю звістку із величезною радістю. Радість революції, радість звільнення від царизму – і Україна, про яку забороняли читати, і рівність, і братерство, і свобода, і самовизначення засліпило нас, як людей, що вийшли з погреба. У тому ж році здоров'я Олександра несподівано погіршилося. Ледве дотягнув до канікул і вирішив поїхати до батьків через Київ. Але у Києві Сашко влаштовується на роботу і одночасно вступає до комерційного інституту на економічний факультет і в художню академію. З Варею вирішили, що вона поки залишатиметься в Житомирі. «Кохана, рідна Варюсю, дуже скучаю по тобі, моє світле сонечко. Рідна моя Варюся, чудесна, славна дівчинко. Так хочеться тебе побачити, бути з тобою, що просто не хочеться ні працювати, ні дивитися на людей. А навколо так гарно, так світло. Я гордий, що так безумно люблю тебе. Прости мені мою радість. Я гордий, що так безумно люблю тебе. Прости мені мою гордість. Я сумую без тебе, рідна. Я поцілую тебе тихо-тихо, щоб не порушити твій спокій. Я твій Олександрик». Варя в Житомирі, Олександр у Києві. Київ розбурханий мітингами, демонстраціями, наповнюється українським національним духом. Російський елемент затих і причаївся. Владу у місті, а потім і в Україні проголошує Центральна Рада. В Раду входять різні партії – від поміркованих соціалістів до майже терористичних більшовицьких партій. Створюється Українська автокефальна церква, яка швидко поширюється українськими селами. Організатором автокефальної церкви у Сосниці стає батько Олександра Петро Семенович Довженко. Постає армія Української Народної Республіки, яку проголосила Центральна Рада. Олександр Довженко вступає до одного із куренів армії УНР. Романтичний і злий час настав. Та більшовицька Росія вторглася у землю України і почалася російсько-українська війна. У січні 1918 року проти Центральної Ради, збурені більшовиками, повстали робітники – Київського військового заводу «Арсенал». Цей заколот вдалося погасити. За деякими свідченнями, серед козаків запорізького куреня був і 24-річний Довженко. Потім був відступ Центральної Ради і захоплення Києва більшовицькими військами у лютому. Різанина у Києві, розстріли і катування, що чинили мурав'йовці. За українську мову, за вишиту сорочку, просто за те, що ти українець. Чи бачив усе це Довженко, невідомо. Чи знав він про це? Напевне, знав. Він залишився в армії УНР. Сашка захопила політична боротьба. То він у партії боротьбистів, то він у якомусь підпіллі. То під час наступу поляків на Київ він опиняється на Волині, де був узятий у полон польським кінним роз'їздом.
Роз'їзд піддав мене умовному розстрілу. Але роз'їзд, сам обстріляний нашим загоном і вступивши у перестрілку, примусив мене стояти живою мішенню. Проте мені пощастило втекти до червоноармійського загону. А ось документ, справа номер 2 надзвичайної комісії Волинської губернії від 27 грудня 1919 року. Орловський, Довженко поступили добровольно в Петлюровскую армию Украинской Народной Республики и выступили активно с оружием в руках против советской власти, причем при аресте у них были обнаружены подложные документы. А ввиду того, что они перешли на территорию Советской Республики после окончательного разгрома остатков Петлюровской армии и поляков, и в установленный срок появились не в советском учреждении для регистрации, признать их врагами рабоче-крестьянского правительства и заключить их в концентрационный лагерь. Но ввиду запроса о них губпарткома коммунистов-бордьбистов, приговор до выяснения существа вопроса в исполнение не приводить. Існує версія, що Довженка врятував від розстрілу поет Василь Елен Блакитний, який був у партії боротьбистів. Українські боротьбисти-комуністи були союзниками російських більшовиків, хоч і недовго. Частину боротьбистів розстріляли, частина зникла в таборах, і зовсім невеличка частина стала служити новій більшовицькій владі. Довженко завжди носив обручку. «В мене на руці твоя обручка. Вона завжди, з вечора до ранку. Чи не тому я її так гарно відчуваю, що вона мій маленький секретний талісман?» Несподівано він, колишній петлюрівець, опиняється на дипломатичній роботі. Фактично, це була контрпропагандистська діяльність по репатріації військових, повернення української інтелігенції тепер уже в радянську Україну. Довженко з Варварою їде до Польщі. Там він працює в українському посольстві у Варшаві. У своїх спогадах Варвара пише: «У 1921 році ЦК партії виявляє Олександру Петровичу довір'я, посилає його на роботу за кордон. Він налагоджує зв'язки із радянськими людьми, які під впливом ворогів народу залишили батьківщину у важкі роки громадянської війни. Не раз приїздив до табору інтернованих, що жили у таборах, терпіли біду і злидні. Тут він іноді виступав». 22-го року Довженко з Варварою переїжджають до Берліну. Тоді ж вона була зарахована як співробітниця на роботу у торгпредстві. Коли до закінчення перебування у Німеччині залишалися лічені дні, Варвара і Олександр вирішили зареєструвати свій шлюб, щоб мати офіційне свідоцтво. Адже у Житомирі вони повінчалися таємно, хоч в документах Довженко завжди називав Варвару дружиною. У графі назвисько, котрим, приймаючи шлюб, бажають далі називатися, записано: Варвара Семенівна Довженко. Того ж дня вони полишили столицю Німеччини і через Варшаву поїхали в Україну. По поверненню молоді заїхали до батьків у Сосницю. 2 тижні Сашко відпочивав, косив сіно із батьком, складав копиці, ловив рибу на Десні. Звідти вони вирушили до Харкова, і Олександр влаштувався там на роботу у редакцію «Вісті».
Поселилися вони у Вістянській комуні, зайняли одну кімнату. «Цікавий вигляд мала кімната, у котрій ми жили», – згадувала Варвара. «Усі повчальні малюнки і творчі праці були суцільно розміщені на стінах. Сюди приходили друзі, це були художники, поети, письменники, члени спілок гард, плуг, палкі розмови, полемічні суперечки». Варя мріяла стати актрисою. 1924 року вона навіть вступила на драматичні курси. Курбас пророкував їй неабияке сценічне майбутнє. Одного разу Олександр і Варвара прогулювалися на човні. Якось ненароком Варя боляче вдарила веслом собі по коліну. З часом біль посилювався, дедалі ставало гірше і вже зовсім нестерпно. Почалося запалення суглоба. Лікарі порадили лікуватися від туберкульозу. На швидкоруч зібрали речі, і Варя поїхала лікуватися у Євпаторію. Це було 25-го року влітку. Лікування тривало довго. 28 травня 1926 року Олександр пише Варі листа. «Знаєш, моя славненька, що я тепер придумав? Спати лягаю рано і не гашу світла. Тоді мені здається, наче я розмовляю з тобою. І таке дивне почуття, гарне. Наче ти десь близько, рідна, і все чуєш, навіть і те, про що я мрію. Варю, глибоко і сильно кохаю я тебе. І зараз ось особливо хочеться бути близько біля тебе все життя. Хочеться віддати всі свої сили і здібності, щоб легко тобі було». Довженко у Харкові одразу долучається до гартівського та воплітянського літературних осередків. Ідеологічний вибір відтоді зроблено остаточно. Він почервонів. І почав малювати політичні шаржі на бігуна Петлюру, бігуна Скоропадського та бігуна Винниченка. Схоже, Довженко налаштований на успіх, задля якого готовий іти на великі компроміси. У Харкові Довженкові жилося нелегко. Ставало незатишно і самотньо. «У червні 1926 року я просидів усю ніч, підбив підсумки свого невлаштованого життя, вранці пішов з дому і більше не повертався. Я виїхав в Одесу і влаштувався на роботу на кінофабрику режисером. Таким чином, на 31-му році життя мені довелося знову починати життя і навчання по-новому». Одеська кінофабрика тоді виглядала досить солідно, але культурний рівень її був низький, і фільми не визначалися високою якістю. Сам Довженко фактично в кіно був невігласом. Адже в кіно він ходив не часто, з акторами не знався, і з усім складним комплексом синтетичного мистецтва кіно знайомий не був. Йому допомогла в Одесі одна пригода. Я почав відвідувати натурні зйомки одного одеського режисера недалеко від фабрики. Те, що він робив на зйомці зі своїми акторами, було настільки погано і так безпомічно, що я повеселішав. Я подумав, якщо я бачу, що це погано, і знаю, що саме погано, значить, не такий вже я й безпорадний. Здібний від природи Довженко дуже швидко засвоює ази професійного кіномистецтва. Він знімає свої перші фільми «Ягідка кохання» та «Сумка дипкор'єра». Олександр несамовито накидається на роботу, переробляє сценарії, втручається у роботу усіх цехів, репетирує з акторами, сам грає роль кочегара. Роль запам'ятовується темпераментом і артистичною пластичністю. Це не кочегар, це сам Довженко у 32 роки. На зйомках фільму він знайомиться з Оленою Черновою, виконавицею епізодичної, майже непомітної ролі.
Вона приїхала з Москви і привернула увагу Довженка пристрастю до музики та кіно. Та головна роль уже була зайнята, тож залишився тільки епізод. Між Довженком і Чорновою зав'язуються романтично-еротичні стосунки, які вилилися у довгий епістолярний роман. Далі Довженко знімає фільм «Звенигора». Сценарій Майка Йогансена та Юрка Тютюнника він також переписав. Фільм наповнений символами, зашифрованими смислами про патріархальну українську минувшину, про нездійсненні українські мрії. Тим часом Варвара відчуває, що почуття чоловіка до неї згасають. Вона приїжджає в Одесу, аби остаточно з'ясувати ситуацію. Варіна сестра Валентина писала: «Довженко дуже погано поставився до неї, грюкнув дверима і пішов собі». Після цієї драматичної зустрічі стосунки подружжя ускладнилися. Несправедливість шматувала серце молодої жінки. «Ніколи, ніколи більше не проситиму, рідний мій, тебе про те, щоб ти прийшов до мене. Хай б'ється сторожко і бентежно твоє серце, коли ти побачиш мої листи до тебе. Ніколи не буде у них більше ні жалю, ні сліз, ні засмученості. Це все вже в минулому. Ти вільний від мене назавжди». «Ти пробач мені лише в одному. Немає у мене сил відмовитися від безумного, нестримного бажання говорити з тобою у листах. Сашунько, Сашо, Сашуля, зірка моя, ти далека, тремтлива. Люблю я тебе. Так хочу я тебе бачити незвичайно і гордо піднесеним до слави щастя. Обіймаю тебе так бентежно, так палко та пристрасно. Душу твою стихійно, ніжно, дивно, тихо і благоговійно цілую. Сашо, Сашо, Сашо мій, о, Сашо». Варя. У 1928 році виходить на екрани фільм «Арсенал», знятий Довженком разом із кінооператором Данилом Демуцьким. Фільм про події, які були дуже добре відомі Довженкові, адже він брав у них безпосередню участь. Та тепер він був неначе з іншої сторони барикади. Українська інтелігенція зустріла фільм критично, адже українство зображувалося Довженком карикатурно-саркастично. Українське партійне керівництво збиралося заборонити фільм для показу в Україні. Та Йосипу Сталіну картина сподобалась. Під час перегляду «Арсеналу» на партійному пленумі у Москві композитор Ігор Белза грав авторську музику до німого фільму. Сталін сказав: «Справжня революційна романтика». І все українське фотокіноуправління «ВУВКО» одержало за довженківський фільм подяку від Центрального комітету партії.
На початку 1928 року Олександр знайомиться з Юлією Сонцевою. Московська актриса мала за плечима кілька фільмів, серед яких і зіркова роль у фільмі «Аеліта» Якова Протазанова. У цей час вона знімалася в Одесі у фільмі «Джиммі Хіггінс» і мала легкий роман з Юрієм Яновським, художнім редактором кіностудії. Якось вона з Яновським їхала в авто, і дорогу їм перепинив вродливий сивий чоловік. Він відразу захопив пальці актриси у свої і представився. А далі підхопив мене під руку і, не вибачаючись перед Яновським, повів до готелю «Спартак». Ми зайшли у його номер, невеличку холостяцьку кімнату. Я залишилась одна, Сашко кудись вибіг, на хвилинку. Незабаром повернувся із букетом тендітних троянд і повною сумкою червонобоких запашних яблук. Нічого більше не пригадую. Ми довго сиділи за столом, смакували хрумкотливі яблука і сміялися до несхочу. А за вікном барабанив дощ. Сонцева була одружена. Одружений був і Довженко. Обоє шлюб не розривали. Сонцева була знайома з Володимиром Маяковським, Борисом Пастернаком та багатьма іншими представниками московської творчої еліти кіно, театру та літератури. Лідія Гінзбург, теоретик кіно, писала Борису Бухштабу. Сонцева производила впечатління чоловіка ні то розтєрєного, ні то одержимого, ні то просто больного. С їхнім Сашка я имела случай беседовать. Он неплох, но удивительно мало похож на человека, из-за которого красивая женщина может в два дня потерять рассудок. Тут какой-то другой переплет. Выбор супутника за підказкою спецорганів. Того ж року Довженко із оператором Данилом Демуцьким та художником Василем Кричевським починають знімати свій зоряний фільм «Земля» про колективізацію і трагічну долю українського селянства. Фільм прославить її авторів і зробить їх класиками світового кінематографу ще за їхнього життя. Фільм увійде у перелік топ-картин усіх часів і народів. Але на той час партійна критика у Москві прийняла фільм вороже. Придворний більшовицький поет Дем'ян Бєдний писав у газеті «Звістія». «Земля – кулацька кінокартина. На ній показана нам Україна кулацьки рум'яная, ситая п'яная, дебелая, прочная, нарядная, сочная, буйной плотью бунтующая, сладострастно жартующая». Кіноштучка «Земля» Ілічу була би не в радость. Он її оцінив би брезгливим словцом «нестерпімая гадость». І діло з концом. Автори картини Олександр Довженко та Данило Демуцький їдуть за кордон. А з ними Юлія Сонцева, яку зняли в епізоді. Берлін, Венеція. Усюди в Європі відзначали образність і поетичність фільму. Довженка з Демуцьким визнавали геніями екрану. Дехто навіть віддавав більшу перевагу оператору, ніж режисеру. Сонцеві це не подобалося. Після повернення в Україну Довженко починає знімати наступний фільм «Іван», але вже не в Одесі, а на Київській кіностудії. Сонцева стає другим режисером і починає верховодити у знімальній групі. Демуцького замінили на іншого оператора – Юрія Якельчика. Довженка часто немає на знімальному майданчику. Зазвичай такий активний, завзятий у роботі. Тепер він ходив по студії в оточенні якихось людей, жартував і сміявся, давав інтерв'ю.
Петро Масоха, виконавець ролі Івана, згадував. В землі, в селі Єреське, ми, основна група картини, відчули нескромну поведінку Солнцевої і зверхнє ставлення її новоявленої аристократки до нас. Ми зіткнулися з доволі ворожою особою, яка, що виявилось згодом, ненавиділа нас великодержавною, я б сказав, ненавистю російської шовіністки. Та ми терпіли і придивлялися, що ж воно буде далі. Хтось тільки не витерпів і сказав: «Ну й штучка!» Я ж поправив «штучку» на «щучку». Демуцький, пишучи листа додому у Київ, розказав дружині, як ми охрестили Солнцеву. Цей лист він отсилає по мережам Льовою Кантаровичем до Києва, який із бажання задобрити Юлію Іполітівну передає цього листа їй на прочитання. От з цього листа все і почалося. За Довженком спецоргани починають стеження. І тут несподівано приходить лист від дружини Варвари. «Передовсім, друже мій, не засмучуйся і не серця на мене за те, що знову пишу тобі. Сашо, рідний, втомилось серце без щастя, втомилось бути стисненим смутком. Непосідливо і владно торочить мені інстинкт життя, що якомога швидше повинна я назавше, друже мій, розлучитися з тобою, інакше ніколи не підняти мені своїх складених крил. Адже ти тепер кохаєш. О, Сашо, прийди, адже крім тебе у мене нікого більше нема, ти один у цілому світі». Варя. Після зйомок Івана Довженко з Юлією Солнцевою виїздить у Сухумі у будинок відпочинку. Спочатку було тихо, та скоро прийшло повідомлення, що Довженкового батька вигнали з колгоспу, а надалі – розпочалася українська катастрофа. Голодомор нищив селян сотнями тисяч. Війська НКВС оточували голодуючі села. Довженкові це було відомо. У березні 1933 року знімають із посади наркома освіти Миколу Скрипника. Застрелився у Харкові письменник Микола Хвильовий, потім і сам Скрипник. В Україні оголошено терор за непослух. Українську інтелігенцію переслідували і нищили. Для Довженка стало зрозуміло, що це кінець. Несподівано у Сухумі Солнцева отримала листа від Бориса Шумяцького, керівника кінематографії СРСР. Юлія Іполітівно, не повертайтеся на Україну. Не виходьте навіть на станціях. Приїжджайте одразу в Москву. З Олександром Петровичем тут неблагополучно. По приїзді я вам усе поясню. В день приїзду Сталін прийняв Довженка. Вони були із Шумяцьким. Сталін подивився картину «Іван», і вона йому дуже сподобалася. Особливо йому сподобалися двері, через котрі бігла мати і не могла знайти людину. Бюрократизм. Ви це добре показали. Сталін наказав Шумяцькому передати українцям негайно пустити картину у всіх кінотеатрах, щоб усі її подивилися. Роки були голодні, а в буфетах міських кінотеатрів продавали хліб і ковбасу. Публіка в містах повалила у кіно. Про хліб і ковбасу рішення виходило згори. Я звернувся до товариша Сталіна з проханням захистити мене і допомогти мені творчо розвиватися. Товариш Сталін моє прохання почув. Я глибоко переконаний, що товариш Сталін спас мені життя. Не звернись я до нього вчасно, я безумовно загинув би як художник і громадянин. Мене б уже не було. Сталін почув і взяв його під захист. А під час зустрічі він запропонував режисеру зробити нову картину, але вже не на українському матеріалі. Довженко писав:
Розпитуючи мене про Далекий Схід, товариш Сталін спитав, чи можу я показати на карті місце, де б я побудував місто, якби був не режисером, а будівничим. Я сказав, що можу. Мова йшла про Аероград. Стосунки Довженка з Варварою Криловою не обірвалися. Сашуня, мій рідний, о, якби ти знав, як безумно, як пристрасно чекала тебе сьогодні весь день. Як багато троянд красивих було для тебе у цій кімнаті похмурій. Як хвилювало шародіння і стукіт у двері в утомливому, напруженому чеканні. А зараз уже скоро світати почне. І нема тебе, Сашо, нема. Пішов ти від мене безповоротно. Мій дорогий, коханий, прощай, мій ніжний, мій неповторний Сашо. Зрідко Варя отримувала листи і від Довженка. Мені дуже тяжко тобі писати, тому що я безконечно і непоправно перед тобою винен. Це я знаю і відчуваю скрізь і щогодини, і ніякого впливу тут немає. Винен я один. Прийде час, і я тобі це добре поясню. Думаю, що сама ти про це здогадуєшся. Іноді я думаю, що я найбільш утомлена і розтерзана людина в державі. Тобі я висилатиму гроші. Протягом цього тижня 300 карбованців. Ось скоро-скоро дістану. А потім надсилатиму ще. Прости мені, якщо це буде не завжди справно. Яке дивне життя, яка, мабуть, ти незмірно вища за мене. Не пиши мені поки що. Саша. Довженко з групою відлітають на Далекий Схід, знімати на замовлення Сталіна «Аероград». Усі його подальші картини тепер контролюватиме Сталін. Раніше свої фільми Довженко знімав на українських студіях. «Аероград» знімався на Мосфільмі. Тепер у нього цілковито нова група. Це російські митці, актори Юрій Столяров, Борис Добронравов. З українців – Степан Шагайда, Степан Шкурат. Другим режисером була Юлія Солнцева. Фільм про вигадане місто. Фантазії Довженка, у яких тим не менше проявився надзвичайний талант кінорежисера Мрійника. Це фільм про місто майбутнього із прийдешніх утопій. Коли Сталін подивився картину, він сказав: «Штука получилась інтересной, настроєнческой в хорошем смысле этого слова, сделать более четкий сюжет. Иное у него бы вряд ли вышло. То, что он сделал, это в его манере и в его понимании явлений. Хай живе». Фільм «Аероград» вийшов на екрани у листопаді 1935 року, напередодні річниці Жовтневої революції. А перед цим з'явився фільм братів Васильєвих, Чапаєв, який мав шалений успіх у глядача і партійного керівництва. Сталін бере обіцянку із Довженка зняти українського Чапаєва. Таким героєм обирають Миколу Щорса. Він був під пильним контролем Сталіна. Але під час роботи над Щорсом Довженко знову повертається з Москви до Києва. У цей час у Варвари Крилової народжується син. Вона називає його Вадимом і записує на прізвище Чазов. Дата народження – 1935 рік. Підполковник Чазов Петро служив у військах НКВС і був донестями закоханий у Варвару Крилову. Він служив у Кривому Розі начальником особливого відділу дивізії НКВС. Пізніше Солнцева згадувала про те, як Довженко знімав Щорса. Він примушував себе захоплюватися. Я бачила і була впевнена, що Щорса він не хотів робити. У нього були інші думки про новий кінематограф. Він думав про три екрани, про круглі зали і безперервний рух на цих екранах. І посередині зали глядач.
Одначе йшлося про саме життя. Довженко несамовито носився з кіногрупою по зимових полях Київщини і Чернігівщини, знімав бої до фільму. І от несподівано зйомки припинилися майже на півроку. У Довженка стався перший інфаркт. Йому ледь-ледь виповнилося 40 років. Та ще потрібно було замінити виконавця головної ролі. Український актор Микола Макаренко на роль Щорса не влаштовував керівництво. На роль заново затвердили російського актора Євгенія Самойлова. У цьому була також зацікавлена Сонцева та її оточення. Фільм вийшов на екрани 1939 року. Довженко отримав за фільм сталінську премію першого ступеня. Сталін сказав Євгену Самойлову, Щорсу: «Якщо показати Чапаєва хлопчакам, вони все зрозуміють. Картина «Щорс» теж дуже хороша, але над нею треба думати». Треба зазначити, що у цей час у Довженка було дві квартири – одна в Москві, друга – у Києві. У київську квартиру він перевіз батька і матір із Сосниці. Саме тоді він став художнім керівником київської кінофабрики. Довженко задумує ще один проект про великого перетворювача природи російського біолога Івана Мічуріна. У цей же час Довженко знайомиться з тодішнім партійним керівником України Микитою Хрущовим. Прийшовши на київську кінофабрику, Довженко помітив, що усі фільми знімаються російською мовою. Він виступає за повернення української мови та тематики як на київську, так і на одеську кінофабрики. За свідченнями агента Гершмана, Довженко хоче зібрати на студії усі українські сили. От піду ще до Хрущова говорити, чому у вузах викладають російською мовою. Десь хтось закидає мені націоналізм, ну і нехай, я повинен робити те, що можу. Лаврентій Берія, ознайомившись із агентурними даними на кінорежисера київської студії Довженка А.П., запропонував взяти його в активну розробку. Встановити по відношенню до нього літери Н, М і ПК. Підведіть до нього досвідчену агентуру. Про виїзд Довженка в Москву орієнтуйте нас. 1939 року за пактом Молотова-Ріббентропа Червона армія приєднує Західну Україну і Буковину. Довженко виїжджає туди на зйомки документального фільму. А в 1941 році влітку розпочинається війна з Німеччиною на території України. Довженко спішно пише сценарій, щоб зробити фільм про Україну у вітчизняній війні. У цей час в окупованому Києві помирає батько, проклинаючи радянську владу, армію і вусатого тирана Сталіна. Олександра це вражає до глибини душі. Олександр Петрович працює військовим кореспондентом у газеті «Красна звізда». Збираючи матеріал про війну, він бачить увесь жах і апокаліпсис війни в Україні. Він усвідомлює бездарність і боягузтво радянського керівництва, яке покинуло напризволяще людей під окупантом. Відчув трагедію українського народу, його приниження і геноцид. Це був другий геноцид, тому що вся правда про Голодомор, від якого Довженка так майстерно ховали у Москві і на Далекому Сході, йому відкрилася саме тепер. І він приймає для себе рішення. Він – свідок. «Україна в огні» – ось фільм, який він має зняти, а поки що – публікації в газетах і сценарій. Горять жита на багато кілометрів, палають, топчуться людьми під водами. Олеся дивилася на шлях. Пили бійці воду і похмуро проходили далі, на схід.
«Останні йдуть», – подумала Олеся. «Невже останні?» Олеся глянула на останнього бійця. І рішилася вона на крок нечуваний, небачений, ні в її селі ніколи, ні в її народі. На вчинок надзвичайний, від одної згадки, про який у неї захолонуло і спинилося серце. «Слухай, я тебе щось попрошу». «Мене? Що мене просити?» «Слухай, переночуй зі мною, коли це можна. Я дівчина. Завтра прийдуть німці, замочать мене». «Я не можу. Я не герой». «Ти наш». «Я відступаю». Якусь хвилину вони стояли одне перед одним у хатньому присмерку, мовчки, і не знали, куди рухатись. Вони були незаймені обоє. Вони вдивлялися одне в одного до дна. І коли ось так їм не стало чим дихати, Олеся застогнала уся і приклала до грудей руки. «Ой, Боже мій, що ж воно буде із нами?» Україна в вогні була заборонена, а сам Довженко підданий обструкції. До Сталіна він уже не мав доступу. Усі пси Лаврентія Берії були спущені на нього. Влітку 42-го під Воронежем Довженко попадає в оточення ворога і надовго зникає. Юлія Солнцева зважується на рішучий крок. Через свої давні зв'язки домагається аудієнції у Берії. В Кремлі мене відразу провели через кабінет Берії в кімнату, яка була розташована за ним. Овальний стіл був заставлений запаморочливою їжею, а в центрі стояв величезний букет білих, ледве розпущених троянд. Мені боляче згадувати ту зустріч і ту розмову, що принесли мені тільки неприємності. Я дуже швидко пішла звідти. І серце розривалося від жалості до Довженка. Не встигла я прийти в готель «Національ», як на військовій машині від Берії до мене привезли букет троянд і продукти у великому кошику. Невдовзі Довженко повернувся до Москви. Він стояв на порозі, як звичайний солдат, у промоклій від поту гімнастерці та стоптаних чоботах, боячись переступити через поріг на красивий килим готелю «Національ» і увійти у невідомий для нього світ. Осінь 1941 року. Окупація. Недалеко від Києва під Димиром. Варвара Довженко із сином Вадимом ведуть жебрацьке існування. Писала людям прохання до окупаційної влади німецькою мовою. Віддячували їй хто чим міг. Кілька картоплин, пляшка молока. Потім на неї впала підозра, що вона має зв'язок із місцевими партизанами, через що її побили німці. Варя спішно зібрала семирічного Вадима і втекла. Не маючи пристановища, микалися по чужих селах, голодні і обірвані. Варвара, щоб добути молока для дитини, змушена була розлучитися з обручкою Олександра Довженка. Натрапили у лісі на покинуті споруди лісопильного заводу. Там оселилися і дожили до глибокої осені 1943 року. Коли ворога витіснили з української землі, Варя стала вчителювати у Катюжанці. Після війни Довженко знімає на Мосфільмі кольоровий фільм «Мічурін» або «Життя у цвіту». Це був борг, який він мусив сплатити Сталіну. 1 січня 1949 року фільм вийшов на екрани. Солнцева і Довженко тоді мешкали у Москві.
За картину «Мічурін» Олександр Довженко отримав сталінську премію 2-го ступеню. Думання образами стало покидати мене. Із крил моїх немовби виривало вітрами пір'я. Я став мислити ідеями, завданнями, тематичними планами. І я здався, бо я думаю тепер теж ідеями. І страх мене проймає, і скорботи охоплюють душу. Ангели покидають мене, а ворогів кругом аж темно. У Довженка погіршується здоров'я. Часто болить серце, високий тиск. Він просить Сталіна відпустити його в Україну. Прохання залишається непочутим. Варвара із сином жили бідно, вижили. Святом було, коли сусіди приносили трохи картоплі. Ось саме тоді Вадим Потай від мами написав Довженкові листа. «Здрастуйте, дядя Саша. Пише вам Вадим, син Варвари Семенівни, яка була вашою дружиною. Передусім я вітаю вас, що ви лауреат Сталінської премії за картину «Мічурін». Картина справді гарна. Я казав мамі, аби вона поздоровила вас. Вона відмовилася, каже, що це вам не цікаво. Мені вже 14 років незабаром виповнюється, а я досі не маю велосипеда». Усі мої товариші мають велосипеди. Ми з мамою збирали гроші на велосипед. Було всього 300 карбованців, і ми не купили. Велосипед коштує 900 карбованців. Я дуже прошу вас, аби моїй мамі вислали трохи грошей, скільки можете. Довженко вислав гроші і написав 2 листи Варварі і Вадиму. Ті листи не збереглися, а от лист-відповідь Варі не пропала. Коли я отримала грошовий переказ від тебе, у душі моїй піднялася ціла буря. Але основне почуття, яке пройняло мене, була радість. Коли я побачила 2 листи, не впізнала я почерку. Потім відкрила і прочитала звернення до Вадима, а потім підпис «Жар і холод». Прочитала 2-й лист. Твої слова до мене звернені. Я читала і перечитувала листи. Як міг син обійти мене і здійснити вчинок, який суперечить моїм переконанням? Саша, пам'ятаєш, колись давно-давно я повторювала тобі у найближчі хвилини, що якщо ти кохаєш іншу жінку, я ніколи не стану на твоєму шляху і піду назавжди. Так, найкращі роки вже в минулому, я ні в чому тебе не звинувачую. Ні-ні. Як і тоді в Одесі, швидко готова оформити всі документи, потрібні для розторгнення нашого шлюбу. Для цього не потрібно було висилати мені гроші. Прости мені. Дуже я стурбована твоєю хворобою. Чому твій друг життя, Ю.І., не вберегла тебе від такої безглуздої, передчасної розтрати енергії серця? Неспокійне, велике, талановите, ніжне серце. Що з тобою стало? За вікном зараз осіння буря. Я закінчую писати. Ще раз підтверджую свою повну готовність повернути тобі твоє добре ім'я, яке носила я стільки років, із непоясненим почуттям. Передай же його по приналежності. 11 листопада 1949 року. В. Крапка. По закінченню роботи над Мічуріним Довженко мешкає у Москві на Кутузівському проспекті разом з Юлією Солнцевою, її мамою Надією Павлівною та хатньою робітницею. Деякий час там же проживала і мама Довженка, Одарка Єрмолаївна. Олександр Петрович писав. У мене нещасливий дім. У молодості в ньому не лунали дитячі крики, плачі, сміх. Зараз стіни мого дому наповнені кряхтінням старушок, стогоном і собачим гарчанням.
На Мосфільмі Довженка переводять із режисерів у сценаристи, і він пише кілька сценаріїв, які не приймає художня рада. А як режисер він мріє поставити Тараса Бульбу. Цьому проєкту віддав більше 10 років. Він попадає, так би мовити, у вавілонський полон. Влада тримає його в Москві, контролює кожен крок, не випускає до України і не дає робити те, на що був розрахований його талант. У 50-ті роки Олександр Довженко починає викладати у ВДІКу сценарну майстерність. Набрати повноцінну режисерську майстерню, таку як у Михаїла Рома чи Сергія Герасимова, йому не дають. Посилюється хвороба серця. Туга за Україною стає нестерпною. У щоденниках він пише. «Я вмру в Москві, так і не побачивши України. Перед смертю попрошу Сталіна, аби перед тим, як спалити мене в крематорії, з грудей моїх вийняти серце і закопати його в рідну землю. У Києві, десь над Дніпром, на горі». Та ось однієї безсонної ночі Довженкові приходить в голову ідея. Він буде писати новий сценарій. І для цього йому потрібно їхати в Україну. У цей час почалося будівництво Каховської ГЕС. Довженко переконує керівництво Мосфільму, що його потрібно направити для написання сценарію у Каховку. І це йому вдається. Протягом кількох років він їздить в Україну, неймовірно затягуючи усі терміни, чим несказанно дратує керівництво. 1955 року до Демидова, де вчителювала Варвара Крилова-Довженко, завітала невідома жінка. Вона привезла із Москви записку від Юлії Іполітівни Сонцевої. У ній йшлося, що на прохання Олександра Петровича Варя має дати згоду на розлучення. Прочитавши записку, Варвара тут же її підписала. А 22 вересня колегія Московського обласного суду винесла рішення про розторгнення шлюбу з Олександром Довженко. У ці рідкісні поїздки до Києва Довженко веде переговори про видання його творів українськими видавництвами. Перебування в Україні ніби додає йому сил. 1955 року Олександр Довженко закінчує писати свій найсвітліший твір «Зачарована Десна». Це сповідь перед творцем, перед світом про безмежну любов до України. У цей же час Довженко закінчує сценарій поема про море і запускається у виробництво. Жовтня 1956 року Довженко написав листа до президії Спілки письменників України. «Вертатися хочу на Вкраїну. Президії, допоможи мені житлом. Давно колись його одібрано у мене. Великої квартири мені не треба. Тільки треба мені, аби з одного, бодай, вікна було видно далеко, щоб я міг бачити Дніпро і Десну десь під обрієм. І рідні чернігівські землі, що так настирливо почали маритися мені». Листопада 1956 року мав бути визначним для Довженка днем. Нарешті, після 7 років режисерського простою, запускався у виробництво фільм «Поема про море», а після мав бути Тарас Бульба. Зустріч з творчою групою, напутні слова перед важливою роботою Довженко інакше не міг. За день до цього, 25-го, він перебував на дачі у Переділкіна. Була неділя. Усе Підмосков'я тонуло у снігах. Весь день він нервував, у нього розболілося серце. Він подзвонив сусіду, літературознавцю Корнелію Зелінському. «Залишайтеся, Сашко, побережіть себе. Ввечері приїду до вас, і ми продовжимо
нашу розмову про суть життя. Довженко засміявся. Суть його незбагненна, а тому я повинен зараз їхати. Він поїхав, але в дорозі крихітний тромб обірвався і за кілька годин зупинив його серце. Поховали Олександра Петровича Довженка на Новодєвічому цвинтарі у Москві. На пам'ятнику, встановленому на могилі, російською мовою написано «Умір в воскресенье». Коли звістка про смерть Олександра Довженка дійшла до Варвари, вона не могла знайти собі місця. Забігла у ліс за 2 кілометри від села і цілісінький день там блукала. Та все промовляла «Сашко, Сашко». Померла Варвара Семенівна через 3 роки, 23 вересня 1959 року. Дружина Довженка Юлія Іполітівна Солнцева, успадкувавши увесь літературний доробок Олександра Петровича, доклала багато зусиль до посмертного їх видання. Померла Юлія Іполітівна 28 жовтня 1989 року. Thank you.